Кількість загиблих людей на воді в області зросла цьогоріч з 6 до 18 у порівнянні з таким же періодом минулого року. Про це розповів головний інспектор відділу техногенної безпеки Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Вадим Зимний. За його словами, найчастіше гинуть люди на воді через купання в стані алкогольного сп'яніння і в невстановлених для цього місцях. На сьогоднішній день органами місцевого самоврядування на території області визначено 25 місць відпочинку людей на воді. В місті Хмельницькому пляж облаштований, він проведений, перевірка дна акваторії проведена згідно вимог, чергує рятувальник. Місцевий житель Анатолій Каленикович каже, відпочиває на Хмельницькому міському пляжі влітку чи не щодня. За його словами, під час повітряної тривоги залишається тут. Було діло. Ну що я буду робити? Щоб кудись добігти, в мене вже нема здоров'я. Ото тут і сидів, і чекав, чим кончиться. Вадим Зимний каже, під час повітряної тривоги відпочивальники з пляжу повинні пройти в укриття. Для цього місця найпростіше укриття є в житлових будинках підвальні приміщення. На сайті облдержадміністрації є інформація по найпростіших укриттях, де вони розміщені. Рятувальник Олександр Ломакович працює на Хмельницькому пляжі. Чоловік каже, має, зокрема, жилети, аптечку та гучномовець. З 9-ї ранку і до 20-ї Олександр спостерігає з вишки за запливами відпочивальників. Шановні відвідувачі пляжу, дотримуйтесь правил безпеки на водоймі, не запливайте забитки. Людина запливає далі за буйок цей рятувальний, тобто звідти вже виїжджає моторна лодка з групою, які повертають цю людину назад на пляж. Місцева жителька Ніна Тичинська каже, щороку відпочиває на пляжі. Нормально, скажімо так, можна купатися, да. Ну є так, то, що мішає камінці оцю водку, коли заходиш, там деколи такі великі лижники. Вадим Зимний розповідає, від чого намагаються убезпечити відпочивальників, коли обстежують дно перед відкриттям сезону. Найчастіше вилучають скляні бутилки, якісь залишки металу, крючки, залишки лодок, вудок. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.